Цьогоріч, на 2021 рік, вже станом на сьогоднішній день передбачено фінансування в розмірі 4,3 мільярди. З них 2 мільярди 800, майже 2 мільярди 900 – це фінансування служби автомобільних доріг. І 1 мільярд 487 мільйонів – це фінансування Департаменту дорожнього господарства. Ну, але так само фінансування складається з різних частин. Наша, якщо ми говоримо про департамент і дороги місцевого значення, це є фінансування з державного бюджету по постановах Кабінету міністрів – раз. Фінансування з державного дорожнього фонду, воно найбільше, це є два. І це є обласний бюджет, де, на жаль, цього року найменше закладений фінансовий ресурс в розмірі 100 мільйонів гривень. Сума 4,3 мільярда ми фіксуємо, маємо на 2021 рік. План по ремонту доріг – це є 580 кілометрів. З них це 360 кілометрів планує відремонтувати служба, яка 300 вже має виконання станом на сьогодні. В нас виконано, без врахування поточних дрібних ремонтів, 100 кілометрів. Оскільки ми здійснюємо капітальний ремонт, ми здійснюємо поточний середній ремонт і ми здійснюємо поточний і дрібний. Можливо, потім я вам поясню, в чому вона різниця, і воно трошки дешевше тоді виходить. До кінця року ми, думаю, вийдемо на показник в 200 кілометрів в Львівській області, де замовником є департамент дорожнього господарства. Зараз активно проводяться і проводилися роботи, далі вони тривають, дякувати Богу, погода нам дозволяє. І думаю, ще Роман Іванович підтримує, що місяць часу ми ще маємо, в принципі, працювати такий твердий, як то кажуть.